На передовій 6 військових поранено, 1 травмований. Такі дані за минулу добу. Сьогодні армійці нарахували вже 46 ворожих провокацій. За словами військових, бойовики дедалі частіше застосовують важке озброєння. Б'ють з мінометів, танків, артилерії. На Донецькому напрямку з мінометів, гранатометів та стрілецької зброї знову обстріляли захисників Авдіївки, Троїцького та Луганську. По Авдіївці бив ще й танк, цілили снайпери, гриміла важка зброя також в районі Пісків, Кам'янки та шахти Бутівка. На Луганщині під вогнем з гранатометів була Новозванівка. Гаряче знову було на Приазов'ї. Найбільше обстрілів зафіксовано під Широкиним та Водяним, де ворог використовував кулемети, БМП та зенітні установки. По позиціям в районі Гнутово ворог вів вогонь з СПГ, а під Новогригорівкою – з БМП. Поруч з Мар'їнкою – з великокаліберних кулеметів.